питання таке. Скажіть, будь ласка, з якого віку дитини дівчинку найкраще почати водити до церкви, коли вона найкраще почне усвідомлювати віру? Я вам розкажу таку історію коротеньку. Підходить один дуже побожна пара до священика і каже: «Отче, скажіть нам, ми тут так хочемо, щоб наша дитинка зростала в Бозі, все як має бути». Отець подивився та й каже: «А скільки дитинці?» «Ну, каже мама, я вже на 6-му місяці вагітна і вже мені скоро народжувати, я хочу знати, з якого часу починати виховувати дитину». А отець каже: «Ви вже на 6 місяців все запізнили». Тобто виховання дитини в Бозі починається від тоді, від коли мама знає, що вона буде мати дитя. До дитини треба говорити, коли вона ще в утробі, молитися і з нею говорити, як з дорослою. І це буде добре виховання. До церкви, от як ви йдете, так і дитину на руки, і вона собі в церкві. Вона перебуває в атмосфері. Вона привикає з малку, не розуміючи нічого. А Бог каже, Ісус каже до учнів: «Не забороняйте дітям приходити до мене». А учні кажуть: «Та Господи, ну ти тут проповідуєш, розкажеш, ну ці діти ходять, тобі тут заважають, що, ну, на що тобі їх?» А він каже: «Таких є царство Боже». Бо вони не стоять, як ви тут, з умнім ліцом, розумієте? Знаєте, як знаменитий такий артист Янковський нагабув такий діалог в фільмі про Мюнхгаузена. Він каже: «Ви знаєте, звідки ваші проблеми? У вас дуже розумне лице. От іменно з таким виразом розумного лиця на землі творяться самі найбільші пакості. Улибайтесь, господа, улибайтесь». І це дійсно, ми маємо нести у той світ, ну, не такі, знаєте, там сидять, такі побожні, так слухають. Посміхайтеся. Господь прийшов нам, щоб нас спасти. Він прийшов, щоб ми мали радість. Якщо, де ви бачите таку радість, що не треба посміхатися? Серйозність. Серйозність – це не ознака святості. Ознака святості – коли ти робиш добрі діла.